Збирають гроші на видавництво книги. У Дніпрі представники меморіального будинку музею академіка Яворницького проводили конкурс до ювілеїв від дня народження цього видатного вченого. Діти з усієї України надсилали свої есе, роздуми, фентезі, казки, відеороботи та малюнки на тему «Хто він? Дмитро Яворницький». Музейники зібрали понад 500 робіт. З них відібрали 25 найкращих літературних та приблизно 60 художніх творів. Їх хочуть об'єднати у збірку. Адже жодної дитячої книги про нашого земляка, історика, українознавця немає. На думку авторів проєкту, ця збірка важлива не лише для Дніпра, а й для усієї України. Адже понад 50 топонімів нашої країни названі на честь Яворницького. Тож допомогти видати книгу просять усіх небайдужих. Дніпрянин Даніїл Лісогор брав участь у конкурсі «Хто він? Дмитро Яворницький». Мені випала дуже каверзна така тема. Якби Дмитра Івановича Яворницького, її зовсім не було. Він вклав таку велику частку просвітництва української історії та козацтва. Мені здається, то Україна здобула б незалежність значно пізніше, або навіть не здобула б, якби не цей земляк наш. Ліза цікавиться історією. Говорить, з тиждень працювала, аби написати твір на конкурс, який проводив меморіальний будинок музею академіка Яворницького. Мені стало цікаво, а якщо б Яворницький і Підмогильний зустрілися? Але я пошукала і з'ясувалося, що Підмогильний на той час, коли Яворницький видавав в інституті, теж навчався в тому ж році. І мене це зацікавило. Я вирішила уявити, якщо б вони зустрілись би. Твори і Даніїла, і Лізи виявилися одними з найкращих. Їх іще приблизно сотню дитячих відеоробіт, літературних творів, малюнків, презентацій, колажів, коміксів, ребусів, загадок про нашого земляка, легендарного історика козацтва, культурного та громадського діяча, хочуть об'єднати у збірку про Яворницького очима дітей на 150 сторінок. А ще аудіокнигу, де б автори озвучили свої вірші, фентезі та роздуми. Це буде інтерактивна книга, сучасна книга, в якій буде і частина діджиталізованої інформації. Оскільки великий ще пласт робіт залишається, які не увійдуть цю книгу, їх можна було побачити через сканування QR-кодів, подивитися цікаві відеороботи. Крім того, діти надсилали навчальні презентації, розраховані на різний вік, які могли послугувати для вивчення спадщини Яворницького. 10 учнів керівника краєзнавчого гуртка Павла Дінця брали участь у конкурсі. Чоловік каже, усі роботи надзвичайно креативні, унікальні та можуть зацікавити підлітків до вивчення та дослідження історії, краєзнавства. Завдяки їм можна відчути, яким був Дмитро Яворницький. Ми розбирали графологічно почерк Дмитра Івановича. Ми проводили соціальне опитування невеличке серед школярів. Ми хотіли, щоб він, як і Шевченко, не бронзовів, а щоб показати його простою людиною. Наприклад, наша Ілона взялася за таку тему, а що було б, якби Дмитро Іванович був моїм дідусем рідним, і там теж такий фентезі був. Щоб видати книгу з дитячими роботами про Дмитра Яворницького, потрібно 150 тисяч гривень. Допомогти втілити проєкт у життя, який допоможе багатьом дітям дізнатися про культурну спадщину та постать Дмитра Яворницького, популяризуватиме дитячу творчість, може кожен. Це буде книга-гра, яку планують передати в українські навчальні заклади та нагородити ними учасників конкурсу. Реквізити на ваших екранах. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».